ефірі проект «Катастрофи» сьогодні у програмі. Тайфун та повені у Китаї, 7 мільйонів постраждалих. Повені у Кентукі, дороги заблоковані. Пекін охопив смог найвищого 6-го рівня. Пасажирський автобус звалився в ущелину, 19 загиблих. Пожежа на фабриці у Бангладеш, 9 загиблих, 50 поранених. Розбився літак у Колумбії, 4 загиблих. Про це у програмі «Катастрофи» просто зараз. У Китаї збиток від тайфуна Фіто – 2 мільярди доларів. Про це повідомила Національна служба контролю за повенями і посухою. В 11 містах постраждали 7 мільйонів людей. Загинули 6. Четверо зникли безвісти. У місті Юяо останніми днями фіксують в середньому 717 міліметрів опадів на день, що стало рекордом за весь час метеорологічних спостережень у цій місцевості. Розмиті дороги, багато населених пунктів знеструмлені. На річці Яоцян і декількох великих водосховищах прорвані дамби. Над їхнім відновленням працюють військові. Зберігається загроза ще більш масштабної повені. У приморських районах припинені заняття у школах. Проливні дощі не полишають місто Луїсвіль, що у штаті Кентукі. Місто затоплене, численні автомобілі, автобуси та вантажівки застрягли у воді. З півтисячі людей евакуювали зі своїх будинків. За 24 години випадає до 15 сантиметрів дощу. Рятувальники намагаються захистити місто барикадами. Їм допомагають і жителі. Китайська столиця знову оповита туманом і смогом, бо деякі райони Пекіна, Тяньцзіня і провінції Хебей сильно забруднюють атмосферу. За даними Пекінського центру моніторингу, там зафіксували найвищі ступені забруднення повітря – 5-й та 6-й. Центр рекомендував жителям столиці утриматися від пересування особистими автомобілями і користуватися громадським транспортом. Автомобільні вихлопи неабияк забруднюють повітря у Пекіні. Йдеться про 22% від загального обсягу викидів в атмосферу. Станом на кінець 2013 року у китайській столиці кількість автомобілів досягла 5,5 мільйонів одиниць. У Перу пасажирський автобус звалився в ущелину. 19 людей загинули. Травмовані не менше 15. Інцидент стався у центральній частині країни. Серед загиблих – 2 дітей. На місці події тривають рятувальні роботи. До лікарні потрапили 15 постраждалих. Очевидці кажуть, автобус їхав з дуже великою швидкістю. Поліція поки не оприлюднює можливі причини подій. Згідно з офіційними даними, щорічно в автомобільних аваріях у Перу гинуть до 3 тисяч людей, а майже 50 тисяч дістають поранення. Здебільшого через халатність водіїв. Пожежа на швейній фабриці у столиці Бангладеш, в місті Дакка. 9 людей загинули. Місцеві ЗМІ повідомили, з півсотні людей важко поранені. Причини трагедії – порушення стандартів безпеки на заводі. Зараз проводять детальне розслідування. Літак з громадянами США розбився у Колумбії. 4 загинули. 2 поранених госпіталізували у важкому стані. Про падіння і вибух сповістили місцеві селяни. За попередньою версією, літак вилетів із Панами в Карепу, звідки мав вирушити у Медельін. За однією з версій, причина авіакатастрофи – погані погодні умови. Посольство США поки не підтвердило загибель своїх громадян.